Сьогодні в селі Грушівка Первомайського району Миколаївської області друзі, рідні, побратими прощалися з морським піхотинцем Дмитром Власенком. Серед них – військовослужбовець Віталій Алєксєєв. Я Дмитра знав 2 місяці. Дуже добра людина, відважна. Завжди був відданий своїй справі. Дуже полюбляв Україну. І ми дуже будемо по ньому сумувати. У 2017 році Дмитро Власенко прийшов служити до 503-го окремого батальйону морської піхоти. Неодноразово брав участь в операції Об'єднаних сил. Робив невелику паузу. Втім, у 2020-му підписав новий контракт. Він вже був раніше в бойових діях, причому конкретних в реальних бойових діях був до цього, до цієї ротації, до 2020 року. От в десантно-штурмовій роті, от в підрозділі. З тих бійців, які в Зерцеві у всьому найкращі бійці. От ті, які і люди хороші, і бійці відмінні, і спеціалісти дуже хороші. Тільки самі теплі, добрі слова можу сказати про нього. Старший стрілець Дмитро Власенко прослужив 503-му окремому батальйоні морської піхоти більше 3 років. 2 лютого поблизу села Шуми Донецької області ворожий снайпер смертельно поранив воїна. Побратими та медики надавали Дмитру всю необхідну допомогу. Проте вже за годину лікарі констатували смерть. Поранення виявилось несумісним із життям. У чоловіка залишилися батьки. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.